Від 100 гривень за метр ялинки. За 2 тижні до Нового року в столиці масово продають святкові дерева. Точка продажу поблизу метро Дорогожичі працює кілька днів. У день покупців небагато. Хтось звертає увагу на бірки, які є на кожній ялинці. Ялинка має бути сертифікована, щоб вона була вироблена у правильному місці, щоб це було легально. У Держагентстві лісових ресурсів роз'яснюють, щоб перевірити легальність вирубки новорічного дерева, потрібно поставити спеціальну програму на телефон і відсканувати бірку, або інформацію з неї ввести на сайті державної установи. Новорічні ялинки обліковуються в системі електронного обліку, тобто мають спеціальне маркування, і як покупці можемо дізнатися всю інформацію про ялинку, де вона заготовлена, звідки її привезли і де саме вона зростала. Переконатися, що ця ялинка, наприклад, не є з Чорнобильської зони. Система дозволяє отримати інформацію лише про ялинки, які вирощені в Україні. Щодо імпортних новорічних дерев, на них теж мають бути бірки та вказане місце вирубки. Розроблені інструменти нашим підприємствам дозволяють державі контролювати кожний етап з моменту заготівлі до моменту реалізації новорічних ялинок. Тим часом, за інформацією глядачів П'ятого каналу, поліція почала перевіряти вантажні авто, які перевозять новорічні ялинки. Олександра Адамчук, Сергій Новіков, Едвард Білінський, П'ятий канал.